Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», долучається до нашого ефіру. Пане Валентине, вітаю вас. Добрий день, дякую за запрошення. Дякую, що з'явилися. Поки ЗАЕС в окупації, вона залишається потенційною ядерною загрозою. І чи є у міжнародної спільноти, на ваш погляд, можливості для впливу на ситуацію? Окупанти на ЗАЕС часом не надають доступ, МАГАТЕ, або ж робляться затримкою, тобто вплинути на росіян неможливо? Можливо, але до певних меж. Тобто інструменти такі є, просто невідомо, як росіяни на це відреагують і чи ці інструменти подіють. Ну і одним із таких, мабуть, найбільш потужних інструментів – це виключення росіян з МАГАТЕ, наприклад, або введення санкцій проти Росатома. Ну а Росатом – це одна з найпотужніших російських корпорацій, і ми знаємо, що росіяни традиційно використовують питання енергетики як зброю. І це стосується не лише нафти чи газу. Ядерної енергетики це стосується такою ж самою мірою. І в цьому контексті хотів би сказати, що той факт, що Україна разом з Сполученими Штатами Америки почала виробляти ядерне пальне, яке може бути використаним якраз на тих типах ядерних реакторів, які вироблялися ще в Радянському Союзі, які розташовані в деяких країнах Центральної та Східної Європи, це також створює передумови для того, щоб застосувати все-таки санкції проти Росатома. Ну, і, тому що є альтернатива. Якщо раніше такої альтернативи просто не було, то на сьогоднішній день Україна разом зі Сполученими Штатами таку альтернативу для наших потенційних нових партнерів створила. Ну, але поки що бачимо, що реакція є достатньо млявою, що МАГАТЕ, хоча МАГАТЕ, до речі, також змінилося керівництво, і там з'явилися представники України, і, мабуть, саме цим пов'язано те, що останнім часом дедалі різкішу позицію ця організація займає щодо питань ядерної безпеки. Ну, але загалом все-таки залишає бажати кращого. Ну, а санкції проти Росатома, я впевнений, вже напрацьовуються. І про це неодноразово вже лунали заяви від представників комісії Єрмака, Макфола. Я впевнений, що і це станеться. Це от такі дві складові. Ну і третя складова – це те, про що постійно також говорить Служба безпеки України, що вони систематично документують всі злочини, які скоюють росіяни на окупованих територіях. А те, що росіяни виробляють з працівниками цієї станції, ну так це просто ціла низка подібних злочинів. І от колега про це також говорив. Ну, що багато хто там не з власної волі, не за власним бажанням приречений все це робити. Тому ситуація лишається дуже складною, небезпечною. Ну і не треба забувати, що ще більше ніж рік тому Зеленський почав звертатися до лідерів ядерних держав з вимогою, щоб ті все-таки вжили певних заходів, вже дипломатичних і політичних, для того, щоб донести до російського керівництва думку про неприпустимість використання ядерного шантажу. Ну і поки що ми бачимо цілі досягнути лише частково. Ну, тобто, поки що, станція принаймні не вибухнула, принаймні росіяни не підірвали її, як планували, як там мінували вони підходи до неї, чи сам цей об'єкт мінували, то принаймні вона наразі в законсервованому вигляді є. Але знову ж таки, загроза таких подій, на превеликий жаль, досі не зникла. Це говорить про те, що весь той інструментарій, який є у наявності світового співтовариства, і який намагаються використати, поки що приніс лише часткові результати. І загроза нікуди не зникла. Єдиний спосіб мінімізувати цю загрозу – це, зрештою, змусити росіян деокупувати цю територію і передати цей об'єкт під контроль України. Це єдиний спосіб. А доти, доки там присутні російські окупанти, цей об'єкт є дуже небезпечний, причому його небезпека розповсюджується не лише на території України, а може мати глобальні наслідки. Саме тому це не наша тільки проблема, це проблема світового співтовариства. І хотілося, щоб все-таки реакція і МАГАТЕ,
І ООН, до речі, також була б якоюсь більш яскраво вираженою. Ну і про санкції проти Росатома я також говорив. Сподіваюся, що це питання найближчого часу. Пане Валентине, ядерні погрози – це давня і повторювана Путіним тема, і нова її фаза – це скасування ратифікації договору про заборону ядерних випробувань. Які, на ваш погляд, можливі наслідки цього рішення? Чи був документ взагалі стримувальним фактором для РФ? Чи щось подібне до Будапештського меморандуму стримувало? Ні, ну це все-таки міжнародна угода була, яка відповідним чином набувала чинності, ратифіковувалася і ще підписувалася, ну, наскільки я пам'ятаю, в часи цієї розрядки, ще наприкінці існування Радянського Союзу. Ну, якщо росіяни хочуть там проводити ядерні випробування, ну, я думаю, що це буде дуже згубна практика. По-перше, не факт, що все, що чим вони лякають світ, насправді літає і вибухає так, як має літати і вибухати, щоб не раптом не стало помітним, що король голий, що так само, як російська армія, яку вважали другою в світі, да, виявилася абсолютно не в тому стані, в якому її аналізували західні експерти. Ну, то, можливо, і ядерний щит, так само російська ця ядерна тріада, так само, можливо, хибує. Це один момент. Ну, а другий момент, що, безумовно, реакція світового співтовариства має бути. Це, взагалі, одне з пріоритетних зараз запитань ядерної безпеки. Ну, тому це от є, що міжнародна угода про нерозповсюдження ядерної зброї, ядерних технологій. І навколо цього відбувається світова політика, я скажу так, значною мірою обертається навколо цього питання. Тому що зростання кількості тих суб'єктів, які таку зброю можуть мати, може серйозно вплинути на стан безпеки глобальної. Якщо росіяни вийдуть сьогодні з цієї угоди про випробування, ну, можливо, завтра їм в голову прийде ще якась прекрасна думка на кшталт вийти з угоди і про нерозповсюдження ядерної зброї та технології. Ну, це будуть ризики передачі цих технологій або матеріалів, які необхідні для вироблення ядерної зброї якимось третім країнам або організаціям. В контексті тісної співпраці Росії якраз саме з такими державами і організаціями, це мається на увазі Іран, Північна Корея, Хамас, Хезбула, ну, то зрозуміло, що це становить загрозу для цивілізованого світу. І остання промова, ну, свіжа Байдена, звернення до американського народу, ну, чітко розставляє в цьому аспекті акценти, ну, де він, по суті, дорівнює Росію і Хамас, і діяльність цих утворень. Тільки Росія – це держава, суб'єкт міжнародного права, з місцем члена РДБЗ ООН постійного з правом вето і ядерною зброєю і іншими видами зброї масового знищення. А Хамас – терористична організація, по суті. Тобто, але по своїм поглядам, по своїм діям вони дійсно мало чим відрізняються. Тому повторюся, що на сьогоднішній день, ну, всі ці спроби, вони мають, ну, щонайменше насторожувати світове співтовариство. Тому що, повторюся, по суті, ми маємо справу з терористичною організацією, з терористичним утворенням, ну, яке має у своєму розпорядженні, ну, зброю масового знищення. І як з його приводу, знаєте, Рейган казав, ця фраза його славетна, про те, що Радянський Союз не хоче ядерної війни. Радянський Союз хоче, погрожуючи ядерною війною, досягати своїх цілей. От я схильний думати, що ця фраза, вона не втратила актуальності і сьогодні. Я думаю, що росіяни так само не хочуть ядерної війни, але вони хочуть, погрожуючи ядерною війною, погрожуючи, да, цими своїми там, цими дубінками зброєю масового знищення, хочуть просто змусити всіх інших танцювати на цирлах навколо них. Ну так не буде. Пане Валентине, я нагадаю, ви точно пам'ятаєте, і я так само, я нагадаю глядачам, що ми з вами говоримо якраз 24 жовтня, а 91-го року, саме в цей день, Україна відмовилася від ядерного статусу. Як вважаєте, сучасний світ, який урок може отримати з досвіду і долю України?
Дивіться, два висновки може зробити світ, і в залежності від відповіді на це запитання, доля світу також буде різною. Перший висновок, що не можна покладатися на гарантії, які надають тобі інші держави. Бо будь-які гарантії – це кіт Шредінгера. Ніколи не знаєш, наскільки вони дієві, поки немає необхідності ними скористатися. І висновок всього може бути наступний. Це означає, що кожна держава має прагнути сама мати ті інструменти, які гарантують її безпеку. Ну, зокрема, це інструмент ядерної зброї, як зброї стримування і гарантованої поразки. І треба розуміти, що я все-таки прихильником того, щоб міжнародні гарантії діяли. Ну, бо, повторюся, якщо кожен буде зараз прагнути до того, щоб у разі необхідності знищити весь світ, да, тобто, я думаю, що це поганий сценарій для подальшого розвитку людства. А для цього світ сьогодні має продемонструвати, що ті гарантії, які надавалися Україні, коли ми відмовлялися від ядерної зброї, дієві. І що насправді світ цивілізований має у своєму розпорядженні і бажання, і готовність, і здатність захистити ті права і принципи, на яких сьогодні ґрунтується міжнародне право. Тому, повторюся, питання України – це не лише питання нашої територіальної цілісності і державного суверенітету, це питання подальшого розвитку. Світової взагалі системи, так. Пане Валентине, я вам дуже дякую. На жаль, вікно у нас ефірне коротке. Дуже вам дякую за коментар. Це Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Дякую і за ваш час теж.